Добрий день, шановні друзі. Я дякую за дві наші політичні сили, блок, який я очолюю, і блок, який практично де-факто очолює президент, наша Україна Народна Самооборона, мають підписану угоду, в якій чітко зазначено, що може бути створена виключно демократична коаліція і залучення інших політичних сил не передбачається. Широка коаліція і створення її можуть остаточно поставити крапку на цих коливаннях і створити справжню загрозу втраті найдорожчого, що у нас є, незалежності України. Так, ми спілкувалися. Ця шокова інформація, що країну втягнули в такий борг, свідчить, по-перше, про те, що на цьому Янукович і його команда заробили як мінімум 1,3 мільярда. Я маю на увазі, що такі гроші не зникають в безповітряному просторі, вони десь на чихось рахунках осіли.